Менш як за годину в Лісабоні стартує генеральна репетиція першого півфіналу Євробачення. На сцену готуються вийти представники 20 країн, поміж них і українець Олексєєв, який цього року виступає за Білорусь. Шоу під час репетиції не надто відрізняється від того, яке завтра покажуть о 22-й в прямому ефірі, зокрема, і нашого телеканалу. Сьогодні ж його побачать тільки глядачі в залі і члени журі. Зранку ж учасники першого півфіналу провели технічну репетицію, на якій побувала наша Олена Близнякова. Першою на технічну репетицію в Альтіс-арені виходить Айсель, представниця Азербайджану. Саме вона відкриватиме пісенний конкурс Євробачення 2018. За нею представники Ісландії, Албанії та Бельгії. А от один із фаворитів цьогорічного змагання, Мікулаш Йозеф із Чехії, у першому півфіналі співатиме четвертим. Акцент у своїй постановці робить на танцях, а про пісню розказує, хоча вона й про розставання, робити її сумною не хотів. За чехом настає черга литовки Єви Засімаускайте. Далі під номером 6 ізраїльтянка Нетта з піснею «Той». Саме цій співачці букмекери ще до початку репетиції спрогнозували перемогу в Лісабоні. Під час офіційної церемонії відкриття Нетта пішла з блакитної доріжки і не спілкувалася з пресою. За Неттою на технічну репетицію виходить українець Олексєєв. Цього року він представляє Білорусь. Саме там переміг у національному відборі. Пісня «Forever» назавжди. Через те, що вона не відповідала правилам конкурсу, співак дещо в ній змінив. Приміром, аранжування. А ще трек став коротшим. За Олексєєвим ще одна фаворитка змагання – оперна співачка Еліна Нечаєва, яка представляє Естонію. Десятими розпочинають репетицію учасники гурту «Еквінокс» з Болгарії. Букмекери записують їх у першу п'ятірку фаворитів. Гурт складається з 5 музикантів, які об'єдналися в бенд спеціально задля конкурсу. Далі ще 9 країн – Македонія, Хорватія, Австрія, Греція, Фінляндія. 16-ти на сцену піднімається Севак Хаганян. 16-м на сцену піднімається Севак Хаганян, представник Вірменії. 2015-го брав участь у двох талант-шоу в Росії. Там не переміг, однак згодом виграв у схожому шоу вже в Україні на конкурсі з піснею «Камій вітер». Завершить перший півфінал представники Швейцарії, Ірландії та Кіпру. Увечері таку саму репетицію проведуть уже для національних журі. Представник України Меловін сьогодні виступає в Євровіледжі. Напередодні пройшовся блакитним хідником уздовж узбережжя. Вийшов на нього 41-м, майже країни потрапляли на доріжку в алфавітному порядку. Я ж не дуже люблю от якісь такі публічні заходи, де багато людей, але я дуже полюбляю красні, червоні, блакитні дорожки. Мені подобається, коли багато є преси, коли всі дуже дружелюбні. Перший півфінал пісенного конкурсу Євробачення 2018 відбудеться вже завтра. За його результатами до фіналу вийдуть 10 країн. Така сама процедура буде і під час другого півфіналу 10 травня. Саме тоді на сцену вийде і представник України Меловін під номером 18. Но гранд-фінал музичного змагання відбудеться 12 травня. Олена Близнякова, новини на першому з Лісабона.